Мешканці багатоквартирних будинків зможуть реально впливати на надання якісних житлово-комунальних послуг за справедливою ціною. Принаймні, так кажуть високопосадовці, спираючись на новий закон про житлово-комунальне господарство. Як це виглядатиме на практиці, спробуємо з'ясувати у нашій студії. Кажу вам доброго вечора і відрекомендовую наших гостей. Поруч зі мною Софія Близнюк, начальник управління житлово-комунального господарства та енергозбереження обласної державної адміністрації. Андрій Чумак, директор комунального підприємства «Тернопільміськ теплокомуненерго» та Сергій Лупак, голова Ради голів ОСББ. Доброго вечора. Доброго. Кажу глядачам, що, звісно, середа 19.30, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. Якщо у вас будуть запитання, якщо вам цікава тема, телефонуйте та приєднуйтесь до нашої розмови. Ну, власне, так кажуть, що це дещо революційний закон. Це один з п'яти важливих законів, який мав би рушити реформу житлово-комунального господарства. І, в принципі, кажуть чиновники так, що ми маємо багато прав, маємо на що впливати, маємо можливість заключати індивідуальні договори і таке інше. Про це ми поговоримо згодом. Пані Софія, що таке найосновніше, що можете ви визначити, що ми потім по тезах пройшлися і таки зрозуміли, чи не популістичні заяви так щодо революційності цього закону, чи в принципі, поки що не зрозуміло, як будемо рухатися далі. Ну, насамперед, хочу зазначити, що мета цього закону – це обрати форму управління у багатоквартирних будинках. Це є ключовий закон, і він доповняє всі закони, які були прийняті останнім часом, особливо закон про право власності в багатоквартирному будинку, це закон з 2015 року. Але я би хотіла, щоб ми насамперед визначилися з правом власності у багатоквартирному будинку. Ми пам'ятаємо, що у 92-му році був закон про приватизацію державного житлового фонду. Ми всі приватизували квартири, і чомусь багатьох у свідомості залишилося, що квартири ми приватизували, а все інше – це не наше. Прибудинкова територія, дах, горище і вся внутрянка. Даний закон нам пропонує види договорів, які ми можемо обрати для того, щоб розпоряджатися повністю всім майном і розібратися, хто за що буде оплачувати і хто винен, у, наприклад, в таких ситуаціях, як зазвичай в нас буває. От так, десь підприємство трубам провали, подає щось там сталося, тепло, так, немає, а в нас багато холодні. Дзвінків, батареї холодні, щоб ми визначилися, і цей закон нам пропонує. От це саме головне, що пропонує цей закон. Я таку одну тезу побачила, що вимога, що все, що увійшло в будинок, має бути оплачене. Так, нарешті, щоб ми зрозуміли, що ми маємо за все платити, за кожну послугу. Ну, давайте, власне, перейдемо до договорів. Це дуже важливо. Чотири моделі. Я намагалася розібратися про індивідуальний договір. І хочу, щоб, в принципі, детальніше ми це обговорили. Від чого залежатиме, можливо, ціна, чи буде різнитися від цього договору? Тобто, як ми можемо взагалі споживачі зекономити. Пане Сергію, пане Андрію, що це за договори і, в принципі, що ми вже можемо зробити? Чи з вами індивідуально заключити договір окремо квартира може? Ну, перш за все, хочу подякувати за честь програмі прийняти участь в обговоренні цього закону. І перше, що треба зауважити, це терміни, в які ми повинні як підприємство і які споживачі можуть, як наші споживачі, виконати ті умови, які передбачені законом. Закон був прийнятий і опублікований 10 грудня цього року і вступає в дію 10 червня наступного року. Тобто наступні півроку буде діяти закон, який на сьогоднішній день чинний, про житлово-комунальні послуги. І для нас півроку нічого не зміниться. Протягом тих півроку всі передбачені, згадані в законі органи виконавчої влади повинні привести у відповідність існуючі нормативно-правові акти або там нормативні документи, або розробити і затвердити нові. Тоді можна буде обговорювати цей закон в деталях. Крім того, договори, які укладені з виконавцями комунальних послуг на сьогодні, не втрачають свої дії, якщо немає тільки бажання споживачів, протягом року максимум з дати набрання чинності цим законом, тобто до 10 грудня 2018 року споживачі можуть нічого не змінювати. Для нашого підприємства, яке надає послуги з теплопостачання централізовано, цей закон змінює дуже багато, починаючи з моделі
роботи з нашими споживачами і закінчуючи правилами розрахунку кінцевої вартості всіх послуг і допоміжних робіт, які надаються з тим, щоб ці послуги були належної якості. Тобто, значить, може змінитися якимось чином ціна, так? Вартість послуг, якщо ви кажете, що, в принципі, Змінилися принципи встановлення вартості послуг. Звичайно, зміниться вартість послуг. Ну, тобто, давайте перейдемо до цих договорів, пане Сергію. Ну, тобто, індивідуальний договір, що означає? Значить, хочу доповнити, що цей закон, що ми прийняли новий про житлово-комунальні послуги, це один із складових інших законів, тобто один закон доповнює інший. Був закон про особливості здійснення права власності в квартирному будинку, був закон про комерційний облік. І це все воно, один закон частично не може існувати без іншого закону. Дійсно, в нашому законі про житлово-комунальні послуги є 4 моделі договорів. Індивідуальний договір, він також складається з двох складових. Індивідуальний договір, тобто коли надавач послуг, тобто, наприклад, теплокомуненерго, і ви, так як споживач, заключаєте прямий договір, і ви оплачуєте за послуги, і послуга рахується від постачальника до вашого крану. Внутрішньобудинкові мережі теж до вашого крану, до витоку з крану, наприклад, по гарячій воді чи до опалення, до вашого теплоносія. Друга складова цього договору, підскладова, це може бути без обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Тобто то, що зараз відбувається. Постачальник подає теплоносій до фасаду будинку, внутрішньобудинкові мережі обслуговує приватне підприємство чи аварійна служба, а ви далі отримуєте теплоносій. Тобто і це дуже погано, я рахую, через те, що, так як ми бачимо, коли починається у нас опалювальний сезон, співвласники телефонують в тепломережі, чому в нас батареї не гріють, тепломережі кажуть, ми не обслуговуємо, наші внутрішні будинки мережі, вони в ЖЕК. Отаке. Тобто перше, треба вибрати індивідуальний договір до кінцевого споживача, до крану. Оце буде саме краще. Але щоб зекономити кошти, мешканці можуть не включати туди аварійне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Далі, що можу сказати? Давайте ще раз повторимо. Тобто сьогодні теплокомуненерго, водоканал, тобто їхня відповідальність до будинку. Так. Так? Ні, можна я виправлю. Тут ситуація наступна. Сьогодні закон з 14-го року вимагає від водоканалу і теплоенерго укладання договору з кожним квартиронаймачем. Вимагає. Тобто ми не маємо альтернатив, ми не можемо вибрати. Ну, квартиронаймачі можуть вибрати, тому що ця вимога стосується тільки виконавців послуг. Але контроль якості послуг здійснюється всередині приміщення шляхом контролю температури гарячої води або температури повітря в приміщенні, в залежності від того, яка послуга надається. В той же час, для того, щоб забезпечити температуру повітря в приміщення або належну якість гарячої води, необхідно і належним чином обслуговувати внутрішньобудинкові мережі. На сьогоднішній день ці внутрішньобудинкові мережі, вартість обслуговування в примусовому порядку теж включена в вартість утримання будинків, будинкових територій. Якщо б теплоенерго захотіло займатися вартістю обслуговування внутрішньобудинкових мереж, то воно змушено би було стати підприємством з утримання будинків і прибудинкових територій. Таким чином, побудоване законодавство найближчих півроку ще буде. Нове законодавство принципово змінило цю ситуацію з двох позицій. По-перше, воно вивело з сфери регулювання вартість утримання прибудинкових територій і мереж. Вони тепер не регулюються, тарифи не встановлюються, а ціна встановлюється за домовленістю між споживачем індивідуальним або колективним і тим, хто надає ці послуги. А почекайте, індивідуальним. Тобто ми з вами можемо заключити договір, так, домовитися про ціну індивідуально? Так. Чи як, наскільки я розумію? Ні, зараз поясню. Я зараз поясню, як це буде відбуватися. Головне те, що на сьогоднішній день ця вартість регулюється, встановлюється в залежності від законодавства або на рівні національної комісії, так як теплова енергія, або на рівні виконавчого комітету. Так як тарифи з утримання будинків прибудинкових територій. Починаючи через півроку, ця вартість регулюватися не буде. Якщо ми з вами про цю вартість не домовимося, то вам ніхто не буде надавати цих послуг. Тому що тарифи вже не буде. Буде взаємна домовленість. Це виводять з ринку регулювання сфери природних монополій послуги, які стосуються утримання будинку прибудинкових територій.
Почекайте, а з ким мені тоді домовлятися, якщо ми з вами не домовився? Значить, тут, тут має бути... шукати на ринку того, хто надає ці послуги дешевші. Але що... Тобто в нас, почекайте, в нас вже монополія. Що далі від монополії? В нас за межами будинку. Ми говоримо про роботи, які виконуються в межах будинках. Там немає монополії. Ви на сьогоднішній день могли би домовитись з іншим. Просто на сьогоднішній день правила розрахунку вартості, які ви будете оплачувати за ці послуги, є більш жорсткими. Ви не можете домовлятися, тому що ці ціни встановлюються відповідно пораховані до певних методик і уповноваженими органами. Затверджуються або встановлюються, або там погоджуються. Це є різні процедури. І це незалежно від того, який вид договору буде, колективний або індивідуальний. Я зараз поясню, що колективний такий договір, що такий індивідуальний. Це перше. Друге. Є декілька видів послуг всередині будинку, на які буде встановлюватися граничний розмір їх відповідно до методики або, може, за затверджених якихось там табличок Кабінету міністрів України. Тобто буде певний гранична вартість. Гранична вартість. Послуги з утримання, з обслуговування і поточного ремонту внутрішньобудинкових мереж не входять в цей перелік. Тобто вони взагалі будуть вільні, навіть граничного розміру не буде. І фактично ситуація буде виглядати наступним чином. Власники, співвласники багатоквартирного будинку або будь-якого іншого, навіть не житлового приміщення, там не обов'язково цей закон стосується не тільки житлових будинків, можуть прийти до домовленості щодо того, яким чином вибрати модель роботи з виконавцями комунальних послуг. Вони не можуть вибрати моделі, яким чином прийти до співробітництва з виконавцями житлових послуг. Зараз вводиться ще одна послуга житлова – це управління будинком. Там вони можуть здійснювати цю послугу завдяки управителю, або цю послугу може організовувати управління об'єднання співвласників або управління житлово-будівельного кооперативу. От. Кабінет міністрів повинен розробити перелік послуг житлових в складі послуги з управління будинком, від яких, в принципі, мешканці внаслідок необхідності виконання санітарних вимог, пожежних вимог, вимог безпеки відмовитися будуть не вправі. Тобто ще будуть певні такі послуги, які будуть... Комунальні послуги будуть надаватися в залежності від їхнього бажання або будинку в цілому. Тоді якість буде комунальних послуг контролюватися на межі будинку, і за якість комунальних послуг всередині квартир буде відповідати той, з ким мешканці домовились про обслуговування і поточний ремонт мереж. Не утримання, а утримання окремо. Утримання ще окремо. Ремонт приміщень, прибирання території – це ще окремо. І якщо мешканці укладають індивідуальний договір, то вони можуть домовитись про це з виконавцем послуг комунальних, а можуть не домовитись з ним. Тоді ніхто не буде відповідати за якість послуг всередині їх приміщень, якщо не домовились. Якщо домовились, то за якість послуг всередині квартири буде відповідати виконавець комунальної послуги. Комунальні послуги – це є водопостачання, водовідведення, постачання гарячої води, постачання теплової енергії, вже нема послуги з опалення, постачання і розподіл природнього газу і постачання і розподіл електричної енергії. 6 комунальних послуг нових. Тобто... Ну, от така різниця. Зараз в нас... Я розумію. Давайте ми спробуємо ще трошки спростити. Тобто сьогодні ми розуміємо ваша відповідальність поки що до будинку. Якщо ми захочемо... На сьогоднішній день наша відповідальність в квартирі, але ми не маємо інструменти, щоб її реалізувати. Тобто ваша є, в принципі, відповідальність, але ви не можете нічого зробити, тому що вам за це кошти не платять щодо ремонту. Так, наприклад, ми ж ці кошти платимо або в ЖЕК, або ОСББ, насправді. А відповідаєте, в принципі, за тепло в квартирі і за гарячу воду ви. Тому, в принципі, вам зараз було не дуже зручно. І якщо послугу заключать з вами, то, в принципі, вам буде дуже комфортно. Чи буде комфортно так нам і що за індивідуальний договір? Якщо ОСББ вирішить заключити, але якщо це приватне підприємство, нинішнє, скажімо так, ЖЕК, будемо як в народі його називати, хтось вирішить, каже, я індивідуально, я не хочу, що ви мені там не включите воду гарячу? Чи як це розуміти? Чим ми можемо здешевити, яким чином, виходячи з цих прав, які ми зараз будемо мати. Я хочу доповнити по індивідуальних договорів. Кожен мешканець пам'ятає Тернополя, десь якщо 5 років тому ми мали всі були звернені до тепломереж, і кожен знав, що вони за це відповідають. Зараз така пішла невеличка розрушка, але думаю, ми до цього вернемося. Індивідуальний договір, на мою думку, це саме краще, бо постачальник послуг буде відповідати за
ту послугу, яку він постачає, і за ті самі мережі. Але аварійне обслуговування вже буде виведено з тарифу квартирної пласти, з внесків в ЖЕКах, і будуть ті кошти йти не на аварійну службу чи приватне підприємство чи ЖЕК, а будуть йти вони в тепломережі. І це саме кращий варіант. Є ще інший варіант. А сьогодні ми ці кошти платимо приватне підприємство або ЖЕК. Так, або дійсно. ЖЕК. Можливо, це буде послуга найдешевша. Тепломережі, я думаю, Андрій Константинович розрахує під кожен будинок, і ми будемо бачити, з ким вигідніше нам заключити. Чи лишитися в тому самому стані, якому є, коли ми оплачуємо за аварійне обслуговування і обслуговування мереж приватним підприємством, чи ми будемо обслуговувати з тепломережами. Другий варіант договору – це колективний. Це коли співвласники визначили уповноважену особу, дана уповноважена особа відкриває спеціальний рахунок, і співвласники оплачують на цей рахунок. Яка тут економія? А з цього рахунку йдуть кошти вже на виконавця послуг по теплопостачанню чи гарячому, чи водопостачанню. Тим краще через те, що тут вже не буде абонентського обслуговування. Абонентське обслуговування – це, от ви маєте в руках платіжки за послуги. Це вже не буде цих карточок, вам не буде приходити, буде розраховувати уповноважена особа. І вона буде ті кошти перераховувати. Далі, в цьому випадку, якщо хтось із співвласників має заборгованість, то Андрій Константинович буде звертатися в суд до даної особи. Ще є третій варіант. Договір з ОСББ є колективним замовником. Тут, коли ОСББ виступає цим колективним замовником, вони в себе внутрішньо розподіляє цей вид послуг, чи теплопостачання, чи гаряча вода, чи холодна на співвласників. Але коли є хтось із співвласників має заборгованість, тоді вже йдуть відносини не тепломережі і співвласник, а ОСББ і співвласник. Судові можуть бути позови і відповідальність, це все буде за ОСББ в даному випадку. Но ця форма, як до якої послуги, наприклад, по вивозу ТВП, ця послуга прийнятна, бо її можна використовувати так, як ТВП, хоч в законі вказано, що ТВП має бути виведено з утримання будинку складу, але колективним замовником може виступати. Наприклад, той ОСББ, де є головою, ми є колективним замовником по електропостачанню, але фактично в законі заборонено буде по електропостачанню і по природньому газу. Але кажемо, ми є колективним. Я хочу доповнити, колективний споживач не вигідно для ОСББ, де дуже погана платіжна дисципліна. Звісно. Ну, в принципі, дивіться. Тобто я розумію, що ми можемо вирішити, що ви рекомендували, так, і що найкомфортніше, найкраще і може бути найдешевше. Чи поки що ціну, в принципі, ми не можемо спрогнозувати, враховуючи те, що якщо ми цю відповідальність від вас заберемо, так, обслуговування, тобто на своє приватне підприємство я буду платити менше, мало би так бути, так, але тоді збільшиться платіжка за тепло. Я правильно розумію? Так, але це можна рахувати, сума з одної платіжки перекинеться на суму іншу. Але треба вивчити, де буде дешевше, де буде вигідніше кінцевому споживачу. Можливо, Андрій Константинович дасть таку послугу, розумієте, що воно буде в два рази дешевше. Звісно, кожен співвласник будинку скаже, ми за дану організацію. Якщо буде ця послуга дорожча, звісно, ми лишимося в тому стані, якому ми є, де надає дану послугу дане приватне підприємство. Ну, в найкращому варіанті, щоб власне підприємство відповідало і, в принципі, ми платили теплокомуненерго за обслуговування цих мереж, щоб вони несли відповідальність вже до кінця, так? Звісно. До квартири, а не лише до будинку. І водоканал, власне, звісно, також, щоб якщо якісь прорив води, нехай вони відповідають. Ще хочу вам, Аню, доповнити, ще є різні будинки. Є будинки, де забудова 60-ті, 70-ті роки, де внутрішньобудинкові мережі, звісно, в якому стані. А є будинки, де 2000-ні, 2010-ті роки забудова, де внутрішньобудинкові мережі поліпропілен, де не потрібно індивідуальні договори, де може бути колективне, де не потрібно аварійне обслуговування, бо воно поліпропілен, там термін служби, можна сказати, до 100 років. Тобто, потім, тут буде економія. Треба по кожному будинку ще розбиратися. Якщо потім буде, ну, нас хтось запитає, мешканців, який договір, з ким ми заключаємо, ні, так? Питати ніхто не буде, тому що якщо мешканці не оприділяться, то ще вводиться така у нас посада менеджер-управитель, то орган місцевого самоврядування буде проводити конкурс. На конкурс будуть йти управителі, це як фізичні особи, так і юридичні особи, і які будуть надавати цю послугу. Послугу управління будинком, послугу утримання будинку, послугу обслуговування будинку. Ця посада вже внесена в класифікатор посад. На послугу управління будинком також надається субсидія.
Тобто ця людина, яку нам, можливо, виберуть, якщо ми її не виберемо, буде вирішувати, з ким будинок буде заключати такі договори, хто буде обслуговувати. Це буде послуга по управлінню. Він буде за нас лінивих приймати ці рішення. То краще нам вирішити, правильно? За послугу управління буде додаткова оплата. Це управляти просто так ніщо не буде. Згідно цього нового закону про житлово-комунальні послуги, щоб визначити управителя, як вам зараз місцевий орган самоврядування не призначить, ви мусите звернутися до нього, що вони вам його зараз призначили. Отут такі трошки за розбіжності пішли між цим законом і особливо це здійснення прав власності по квартирному будинку. Тут сказано, що співвласники мають проголосувати більше 50 голосів, звертаються до органів місцевого самоврядування і вам призначають на конкурсі управителя. Тобто вже немає такого зобов'язання, що як було, пам'ятаєте, до певного терміну. Так, якщо ви не обирате, то вам його призначать. Ну, ще, що я вам хочу додати, що тут добре в даному закону, що якщо співвласники не використовують певний вид комунальних послуг, не житлових, а комунальних, бо тут розділяється на житлові послуги, так, житлові це... Так, давайте ми до цього повернемося, тому що це важливо, це дуже ключове питання, але ми послухаємо телефонний дзвіночок, прямий ефір 25-25-97. Якщо у вас ще до житлово-комунального господарства є запитання, телефонуйте і ставте, поки що слухаємо, дозвонювача, доброго вечора. Алло. Добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. У мене запитання буде, мабуть, до пана Андрія. Я живу на масиві вам і на Київській вулиці. Вже два місяці, як більше як два місяці подали гарячу воду, в нас... В зв'язку з тим, що чотири нижніх поверхи не мають індивідуального опалення, на кухні дуже погано з'являється гаряча вода. Треба дуже довго спускати воду. І я вже я звертався в ЖЕК спочатку, мене відправили в аварійну службу. Вже разів 11 я дзвоню, приходять хлопці, ага, добре, ми скажемо майстру, хай зв'яжеться із майстром, і ЖЕКу, хай рішають щось. Це триває вже два місяці. Хто повинен за такі справи відповідати і до кого я можу звернутися, щоб або перерахували нам вода, деколи буває не більше 40 градусів. Я вам дуже дякую за ваш дзвінок. Він важливий в плані того, яка зараз відповідальність і яка може бути, якщо закон вступить власне, в повну силу і відповідальність, в принципі, наприклад, може бути ваша з вами заключить такий договір. Зараз ситуація наступна. На жаль, наших споживачів поставили в умови, які не дозволяють ні їм вирішити свої проблеми, ні нам надати повну допомогу. Ситуація є наступна. Ми на сьогоднішній день проведемо обстеження за зверненням і знімемо нарахування, якщо якість послуг з гарячої води буде невідповідна. Надалі ми намагаємося звертати в ЖЕК або в іншу обслуговуючу організацію, якщо виявляємо, що це не з нашої вини. Це, звичайно, немає ніяких наслідків, але перерахунки ми проведемо. Тобто ми прийшлемо комісію, ми ситуації не виправимо, якщо це стосується зміни внутрішньобудинкових систем або поганого обслуговування, але перерахунки ми проводимо згідно законодавства за знижену якість. Це перше питання. Там є ще одна велика проблема. Проблема в тому, що новий закон конкретизує, а старому не конкретизовано. Будь-яке переобладнання всередині будинку мало би робитися за погодженням з управителем по новому закону, таким чином, щоб не заторкати інтереси всіх співвласників, власників, які проживають поряд. Будь-яке пов'язано з плануванням квартири, встановленням обліку, з введенням індивідуального опалення, встановленим законом порядку і ні. На жаль, на сьогодні також існує така норма, але немає органу уповноваженого за тим, щоб слідкувати за її виконанням. І в нас дуже багато випадків неналежного надання послуг пов'язано в одній квартирі, в зв'язку з тим, що в іншій проведено не погоджено ні з ким переобладнання. В зв'язку з тим, що наші системи центральні, що опалення більшому ступені, що гарячої води, на жаль, будь-яка дія пов'язана з, ну, найбільш типовий приклад, це коли встановлюють рушник осушки меншого
розрізу і не вистачає наших параметрів на вході в будинок для того, щоб була хороша циркуляція. І всі квартири, які зверху знизу, починають від того страждати. Пане Андрій, дивіться, ну, тут відповідає, власне, ЖЕК в цій ситуації. Згідно закону, за зниження якості гарячої води будемо відповідати ми шляхом зниження вартості відносно встановленого тарифу. Ось. Але надалі це відбувається таким чином, що нам нема до кого звернутися згідно закону, тому що це не передбачено щодо відшкодування нам цієї зниження вартості. А утримання внутрішньобудинкових мереж оплачується не нам. І тому ми його не здійснюємо з простої одної ситуації, що ми не маємо на це коштів. Так, цей закон це змінює в кардинальній мірі. Тобто такого надалі не буде. Тобто там вже будете ви відповідати? Ну, тобто ви будете мати на це ресурс? Кожен, так? Будинок в цілому або його відокремлена частина, яка окремий має інженерний ввод, вирішить. Чи я буду відповідати, чи управитель будинку, чи вони наймуть третю особу, будуть приймати колективне рішення. В даному випадку закон стоїть на стороні споживача. Споживач не буде платити за те, що він не отримує. І спрощена дуже процедура на складання акту претензії. Акт претензії складається. Якщо протягом доби до вас не приходить представник підприємства, то акт вступає в дію протягом доби. І з цього моменту рахується, що ви послугу не отримали, ви маєте повне право на її перерахунок. Давайте тоді про це. Тобто підприємство має дуже скоренько реагувати. Протягом це в новому законі. В новому законі. В новому. Давайте ми детальніше про це, тому що я також читала, і це дуже основне, всі на цьому хвалять закон, так? Те, що споживач має право платити менше, якщо постачальники надають послуги поганої якості. Окрім того, споживачі матимуть право не платити за послуги житлово-комунального господарства, якщо вони відсутні у приміщенні понад 30 календарних днів. Тобто, якщо немає людей вдома, то вони за що можуть не платити? Значить, зараз розділяється на житлові послуги і комунальні послуги. Житлові послуги – це послуги по утриманню будинку, прибирання. Якщо відсутній в індивідуальних договорів внутрішньобудинкової мережі, це автоматичне обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Прибирання території, освітлення, загальне користування, ліфти. Комунальні послуги – це постачання тепло, вода холодна, гаряча, газ і це все решта. Якщо співвласник більше 30 днів не проживає в приміщенні і є документальне підтвердження, можливо, за іншою адресою проживає, принесе довідку, що він проживав за даною адресою, йому не буде нараховуватися дана послуга, окрім постачання теплової енергії, тобто окрім обігріву його приміщення центральним опаленням. Це стосується тих мешканців, у кого відсутні індивідуальні засоби обліку. Тобто, у кого є засіб обліку, індивідуальний лічильник, це зрозуміло. Нема накручено по лічильнику нічого. Але в даному випадку, кажу, коли відсутній лічильник, приніс довідку, все, ти не будеш оплачувати за холодне водопостачання, за гаряче водопостачання, за газ, і за вивіз ТВП. В принципі, це позитивний приклад. Це позитивний, якщо... але хочу ще додати до дзвінка глядача, що наш кожен співвласник в будинку думає, якщо в мене приміщення – це моя квартира, я що хочу, я можу то не робити. Я можу втрутитися в систему центрального опалення, я можу втрутитися в систему гарячого водопостачання, і тому немає ніякої відповідальності. А то, що отримують незручності сусіди, це щось їх не хвилює. І дуже часто є такі будинки, де гаряче водопостачання йде на розбір. Тобто не йде закольцовано через горище чи через підвал, а йде на розбір. Оце також є невеличка проблема. Через те, що в нас гаряче водопостачання не постачається цілодобово, а є по графіку. І тобто в системі вона охолоджується. І поки кінцевий споживач не спустить, тобто воно появляється пізніше. Тобто через це ми є в нас такі будинки. Страждає. Давайте ми маємо коментарі столичних експертів, які прокоментували цей закон, що вони кажуть. Давайте послухаємо. Зміни в житлово-комунальній галузі стосуються в першу чергу містян, адже суть закону полягає у встановленні нового порядку співпраці між так званими управителями, виконавцями комунальних послуг та мешканцями будинків. Весь цей закон – це, скажімо так, іще один ланцюг, який хоче закути мешканців багатоквартирних будинків у такий собі домовий колгосп. Ніякої дерегуляції, ніякої демонополізації в цьому законі немає. Є якісь гасла, є якісь інтерв'ю
на камеру. Якщо почитати його уважно, то це просто декларації, написані на догоду грантодавцям з Заходу і Сполучених Штатів Америки. На підтвердження цих слів є таке поняття «природні монополії», це водоканали, теплокомуненерго. Ніякої демонополізації тут бути не може. Експерти говорять, що нові положення у законодавстві дозволяють управителям нав'язати мешканцям свій тариф, а комунальні органи влади усуваються від контролю цінової політики послуг. Вже з мая 2018 року планується очередне повищення тарифів на газ в пределах 20%, що повлече за собою дальнейшее повищення тарифів не тільки на газ, а на отоплення і гарячу воду. Что по прогнозам правительства может привести к увеличению числа людей, претендующих на получение субсидий до 90% от общей численности населения. При этом в бюджете на 2018 год заложено финансирование программы субсидий в размере 55 миллиардов гривен, что гораздо меньше, чем в текущем году. То есть в текущем году тарифы на 20% ниже, чем будут в следующем, а денег на субсидии на 15 миллиардов буде менше. Політологи впевнені, подібні закони приймаються владою для того, щоб зняти з певних органів влади обов'язок соціального забезпечення громадян. Цілком зрозумілим є наявність тих, хто не сплачує за житлово-комунальні послуги в повному обсязі. І дуже важко примусити таких мешканців платити за спожите. Адже в такому разі все, коли запрацює закон про комерційний облік, буде ділитися порівну між усіма іншими мешканцями багатоквартирних будинків. Також одним із основних принципів закону є нарахування пені за кожен день у разі несвоєчасної оплати. Закон вступає в дію вже з 7 грудня цього року, крім окремих норм про пеню, що будуть введені з 1 січня 2019-го. Ну, бачите, остання теза журналіста про те, що буде пеня, наскільки я знаю, вона буде невеличкою, але все ж таки це новина, тому що ми раніше не сплачували за заборгованість нічого, а заборгованість, пане Андрію, там величезна, так? Щодо розміру. Розміру пені. Ну, це найбільше, що виникає обурення в обговоренні, але для тих, хто платить, немає абсолютно нічого страшного. Навіть пеня встановлюється у 0,01 за кожен день прострочки. Навіть у випадку, якщо ви протягом року заборгували 100 гривень, то пеня складе 3 гривні з копійками, щось отак в такому плані. Ну, але вона може потім з часом зростати, що це вже буде 1/10? Ну, так, я не думаю, тому що це треба буде міняти законодавство. Але тут теж до споживачів пішли на зустріч. Ті споживачі, які будуть мати заборгованість, які будуть мати обґрунтування, що в них є заборгованість чи з заробітної плати, чи в них якісь поважні причини, тобто, по несплаті, їм пеня нараховуватись не буде. Також йшлося про комерційний облік води і тепла. Що, власне, також ми говорили, що закони взаємопов'язані і буде розподілятися, в принципі, наприклад, тепло по всіх квартирах. Якщо в мене індивідуальне опалення, я не маю жодного договору з Тернопільміськтеплокомуненерго, тобто я не маю жодних справ. Чи можуть потім мені сказати, що треба за щось буде платити? За яких умов і чи, власне, в цьому законі це також передбачено? Закон змінює це в принципі, тому що на сьогоднішній день об'єктом обліку, що теплової енергії, що гарячої води, що холодної води, може бути окремо взята квартира. А закон про комерційний облік робить об'єктом комерційного обліку виключно будинок. Гарячої води, холодної води і теплової енергії, виключно будинок в цілому. Все, що відбувається всередині будинку, називається тепер розподільним обліком, розподілятися буде відповідно до методики, яка буде затверджена Мінрегіоном, встановлений законом термін. Тобто цей закон вже вступив в дію, щоб ви розуміли, що це вже може відбуватися і це вже відбувається. Якщо ви маєте прилад обліку на вході в будинок, то всі, хто користується цим будинком, не тільки споживачі водоканала, теплоенерго, будуть оплачувати згідно розподівальної методики за витрачену теплову і енергію, і питну воду, і гарячу воду на вході в цей будинок.
Це норма, яка тільки в нашому законодавстві залишилася не така. Більше ні одної країни в світі немає, в якому не існує такої норми. На кінець. Тобто, пане Сергію, я буду платити, так? Тобто, так, в мене індивідуальна пам'ятка. Я не знаю, ми не знаємо ще механізму, так? Але, в принципі, те, що ми будемо платити, рано чи пізно, вже це обумовлено в цьому законі, навіть підтверджено, так? Ну, в цьому і плюс в законі про комерційний облік, який вже вступив в силу. Тобто, все, що зайшло в будинок, ви ми починали ефір, це та послуга, яку споживають співвласники, і вони зобов'язані за нього оплачувати. В якому стані мережа, чи утечка, чи ні, також співвласники будуть оплачувати. Якщо ви знаєте, що інша сторона винувата, то вона вам має бути змінусована. Мають бути встановлені загальні лічильники обліку, холодного водопостачання протягом року, гаряче водопостачання протягом двох і опалення протягом року. Зараз Тернопільміськтеплокомуненерго за грантові кошти встановлює індивідуальні теплові пункти з тепловими лічильниками на масиві БАМ. Ну, йде по черзі, наприклад, є будинки, де встановлені, і вже є, показує практика, де будинки розбалансовані, тобто так, як у вас, ви маєте індивідуальне опалення, через ваше помешкання, де проходить транзитний стояк, йде тепловіддача, за вас оплачують ті співвласники будинку, які мають центральне опалення. І як нам показала практика, будинок 15 квітня 29 СББ Квітневе, їм за метр квадратний вийшло 39 гривень. В той час, коли мешканці, які без теплового лічильника, оплачують 24,66. Коли індивідуальні теплові пункти, то в них менше вийшло. Від 12 гривень до 18 гривень, до 20 гривень за метр квадратний. Але де суто тепловий лічильник і будинок розбалансований, мешканці на даний момент оплачують більше. Буде методика, вони будуть оплачувати менше, але автоматично, і ви будете оплачувати. По воді я би ще хотіла. Так, щодо комерційного обліку води. Так. Ще там виходить в нас такий нюанс. Якщо буде будинковий засіб обліку холодної води, в будинку, припустимо, 100 квартир, дві з них немає квартирних засобів обліку, всі втрати, а це досить така різниця, будуть нараховувати з цим двом споживачам. Це і зараз так відбувається. А велика, дуже велика різниця, якщо порахувати 100% квартирний облік і будинковий, виходить дуже велика різниця. І коли вона розподіляється пропорційно на всіх, вона невідчутна. А коли вона буде падати тільки на тих, хто не має поквартирних засобів обліку, Поки, в принципі, вже буде цей положення в дії, то всі поставлять собі індивідуальні... Це буде стимул конкретно. Положення в дії буде 1 лютого. Я вам скажу. Вже 1 лютого? Так. Тобто цей закон вже вступив в дію, він дав 6-місячний термін привести всі нормативно-правові акти у відповідність. Цей термін збігає 1 лютого наступного року. Ну, але не у всіх будинках є будинкові засоби обліку води. Ну, я вам скажу, різниця буде по-любому виникати через те, що співвласники не всі одночасно подають свої заміри індивідуальних лічильників. Хтось подає 20-го числа, хтось подає 30-го числа, хтось подає пізніше. Потім і плюс різниця. Накручують, дають. Так, ну, ми один ефір говорили. Менше, тобто це... І не забуваємо про магніти, про несанкціонований відбір води. І ця різниця на когось буде падати. В нас дуже мало часу. Я хочу, щоб ми ще одне з найважливіших тез, як на нашу думку споживачів, всі говорили про те, що коли цей закон вступає в дію, ми маємо право встановити індивідуальне опалення. Тобто, яким чином вже, не знаю, чи всі дочиталися, давайте подивимося сюжет з цього приводу і потім повернемося до розмови, чи таки можемо, чи не можемо, і хто, зокрема, може. Новий закон про житлово-комунальні послуги дозволить власникам квартир у багатоквартирних будинках від'єднатись від мереж централізованого опалення та постачання гарячої води. Але за певної умови. Якщо щонайменше половина квартир і нежитлових приміщень вже відключені від централізованої системи. У Тернополі будинків, які зможуть скористатися нормами закону, 80-700 існуючих. До прикладу, голова ОСББ Київська 7 каже, у його будинку 48% мешканців мають автономне опалення. Тобто лише кілька відсотків не вистачає співвласникам цього ОСББ, щоб скористатись законом. По нашому будинку 104 квартири з 215 квартир мають індивідуальне опалення. Тобто це чуть-чуть менше, ніж половина. Ми не можемо підпадати під цей закон, от який зараз прийнявся Верховною Радою і чекає на підпис. Але ну, будемо думати на відключення по такій причині, що всі співвласники дадуть згоду на встановлення індивідуального опалення. Любов Ліхута з 91-го року живе в будинку з централізованим опаленням. На таку систему має чимало
чимало скарг. Тому перспектива встановити індивідуальне опалення дівчині до вподоби. У мене наразі центральне опалення. З ним складно, тому що постійно вдома дуже душно в зимовий період, а інколи в друзів навпаки дуже прохолодно. І встановлення індивідуального опалення навпаки покращить ситуацію в квартирах людей, тому що кожен зможе підібрати для себе оптимальний температурний режим, то ми будемо значно економити в нашій сім'ї. Однак далеко не всі тернополяни хочуть скористатися можливістю встановлення автономного опалення. До прикладу, пані Ольга каже, немає фінансової можливості, аби дозволити собі індивідуальне опалення. Пенсію підвищили, але цих грошей недостатньо, щоб платити за комунальні, оплачувати лікування, харчуватися і ще й відкладати. Плачу так, як всі, мають трошки скидку, так. Що можна витримати. На опалення я не можу, опалення собі, то треба тисячі. А ви би хотіли робити індивідуальне опалення? Я не хочу. А чому? Бо я не хочу, бо я не дам ради. Бо грошей багато треба дати. Я не можу, тому що я маю на іншу ціль. А це вже собі діти як схочуть, так зроблять. Мешканці ОСББ Тернополя цікавляться, чи не є такі норми закону дискримінацією. Юрист Тетяна Семусь каже, це однозначно порушує права українців. В першу чергу дискримінує через ціни, тому що всім зрозуміло і походження ціни на індивідуальне опалення, і походження ціни на індивідуальне опалення, воно зовсім інше, тому що якщо перше формується ціни газу для юридичних осіб, то вартість другого формується ціни газу вже для приватних осіб. І, відповідно, ціна на нього є значно менша. Тому індивідуальне опалення, звичайно, не враховуючи встановлення, вартість такого опалення є набагато дешевшою. Тому, звичайно, дискримінація є. Отож, власне, то таке можемо чи не можемо. І якщо врахувати, що раніше ми могли лише цілим будинком так відрізати від теплопостачання і всім поставити індивідуальне опалення, то чи не говорить цей закон про те, що якщо більше, ніж 50%, то тоді вже кожен індивідуально може відрізати цю централізовану трубу і собі окремо встановлювати? В законі є декілька положень, які стосуються можливості від'єднуватися від централізованих систем. Перше положення говорить в тілі закону, що це можна робити тільки в установленому законом порядку. Друге положення говорить, що порядок буде встановлюватися уповноваженим органом, яким на сьогоднішній день є Мінрегіон. І третє положення – це є прикінцеві положення закону, які говорять, що якщо будинок має більше 50%, чого не зрозуміло, площі чи квартир встановленим індивідуальним опаленням, то в установленому порядку можна від'єднатися. Ну, але по одному, тобто індивідуально. Ні, в установленому порядку. Ага. Тобто ну, порядок на сьогоднішній день встановлений, сьогодні теж можна від'єднуватися. Ну, але закон вже вступив в дію. Тобто ми говорили про те, що, в принципі, від'єднуватися можна. Можна, в установленому порядку. Ну, то до кого звертатися? Як вирішити? Зараз є встановлений порядок. Будинок в цілому може зібратися, звернутися до міжвідомчої комісії, потім на виконком, щоб внестися в схему водопостачання, прийняти рішення будинку в цілому за підписом всіх власників, співвласників і від'єднатися. Чекайте, то все залежить тоді знову від нічого не змінилося, враховуючи ці зміни? Для нашого підприємства нічого не змінилося, тому що ми на сьогоднішній день встановленим порядком вилучені з цього процесу, ми тільки констатуємо факт, ми не приймаємо цих рішень. Рішення приймає виконком? Ні. Рішення приймає згідно наказу, там є ціла система прийняття рішень, є спеціальне положення. Чи можливо, чи неможливо? Можливо, в установленому порядку, можливо, так само, як було раніше, так і зараз. Нічого не змінилося. Ну, я розумію, що ви, в принципі, не зацікавлені в тому, щоб знову розбалансовувалася система. Справа не в тому, що ми зацікавлені. Ми природній монополіст. Ми на сьогоднішній день не впливали раніше на цей процес. І сьогодні не будемо впливати на цей процес. І в законі чітко написано в установленому порядку. Якщо є порядок, можна від'єднуватися. Пані Сфінде, може до вас, якщо теплокомуненерго не вирішує? Установлений порядок. Я розумію, що ми говоримо про четвертий наказ Мінрегіону, який чітко говорить, що всі ці питання рішає міжвідомча комісія. У випадку наявності схеми теплопостачання, у випадку передбачення відключення цього будинку від централізованого опалення, тобто закон суперечить один одному. На сьогоднішній день треба десь ще щось виключити, підлаштувати, щоб можна було відключатися. Тобто послатися на цей закон і сказати, що давайте я хочу відключитися, в нас так і так і так, тому що є будинки, де більше 80 будинків, де більше 50% відключено, так?
Але він не включений в схему теплопостачання, в перелік тих будинків, які дозволені на відключення. Тобто нічого не вирішилося насправді? Я рахую, так. Я рахую, що вирішиться, бо дається ще півроку для підведення деяких підзаконних актів. Так, буде порядок, тоді вирішиться. Порядок, підзаконні акти до даного закону. Коли буде порядок, тоді вирішиться? Вказано, більше 50%, якщо від'єднано, значить в них буде можливість для цього. В схему теплопостачання депутати, я думаю, проголосують, щоб той будинок був включений. У нас, якщо не помиляюсь, Андрій Костянович, скільки будинків включено в цю схему? 43. 43 будинки. Ну, це додасться ще небагато. Ну, бачите, у нас 43 будинки включено в схему, які можуть від'єднатися будинків в цілому, вони цього не роблять. Тобто у нас 1, 3, 4, 5, 10 споживачів, 12 залишається. І згідно прикінцевих цього положень цього закону, ми не маємо права від інших квартир, які в межах цього будинку, де відділяються, не подавати теплову енергію. Ну, якщо це буде масовий процес, це приведе до того, що не буде централізованого теплопостачання. Тобто ми не можемо з нашими технічними можливостями і централізованою системою забезпечувати великий будинок, 2-3 квартири теплової енергії, в яких 72 квартири. Це є неможливо. Тобто, ну, бачите, є багато країн, де є досвід. Тобто країни європейські вирішують це просто. Вони приймають акти, що людина, яка хоче жити в районі з централізованим постачанням, живе в цьому районі. Якщо ви не хочете жити в централізованому постачанні, ви живете в іншому житловому районі. Тобто це є така прикра властивість централізованих систем. І тут треба приймати тоді місту кардинальне рішення, чи потрібна йому централізована система в цілому, і що робити школами, садками і тими будинками, які не будуть централізованою системою. Тобто, якщо цей процес буде набувати обертів, будуть нові законодавчі акти, і люди захочуть відключатись, то, в принципі, це ставить під загрозу взагалі теплокомуненерго як таке. Воно вже під загрозою, внаслідок того, що ми виставляємо останні покази лічильників, показали, що ми виставляємо на 40% менші рахунки, ніж лічильники показують споживання послуг з теплової енергії. І внутрі будинків, де є індивідуальне опалення, і де є наше загальне опалення. Оцей закон про комерційний облік знімає цю проблему. Він, звичайно, викличе конфлікти внутрі будинків, але ми будемо зараз виставляти за так зване опалення місць загального користування та допоміжних приміщень і за утримання внутрішньобудинкових систем центрального опалення і центрального гарячого водопостачання плату всім, хто в тому будинку знаходиться, не тільки нашим споживачам. І це буде там через півтора місяця. То наскільки може зрости оплата? Ну, для тих, хто наш споживач, вона впаде. Ну, але для мене, без сумніву, напевно, ми не можемо зараз сказати, тому що буде методика розподілу. Це буде здійснювати розподіл не обов'язково, ми будемо здійснювати розподіл. Цей розподіл може здійснювати управитель будинку, може здійснювати ОСББ. Наша буде завдання правильно провести комерційний облік згідно метрологічних вимог, згідно там всіх правил, згідно закону встановити і провести комерційний облік теплової енергії. Тому що комерційний облік покладається обов'язок навіть не на виконавця послуг, а на оператора зовнішніх мереж. Тобто там цей закон, в принципі, ще змінює цілу структуру ще проміжкових ланок, аж поки до квартири дійде. Ну, я бачу, що ще дуже багато треба додаткових нормативних актів прийняти, щоб закон запрацював так, як він має бути. Щодо індивідуального опалення, то ми зрозуміли, що поки що це, власне, щонайменше півроку, поки що точно не на часі, і посилаючись на нього, відключитися від централізованого постачання поки що не вийде. Це була програма «На часі». Кажу вам до побачення. Дякую за довіру. Дивіться нас наступного тижня. На все добре.